За 3 дні роботи виїзного абонвідділу «Слов» міськводоканалу його послугами скористалися зо 30 містян. Приймати платежі за воду на виїзді у Слов'янську вирішили, аби забезпечити абонентів від інфікування вірусом. Як працює абонвідділ на колесах, Наталя Нагорна розповість. За лютий я не просила, не платила, там пішов долг. Ну і лютий, березень, а можна ще і за квітень заплатити. Пані Олена сплачує за воду поруч зі своїм будинком у так званому абонентському відділі на колесах. Тому що по телевізору говорять, треба платити за комуналку. От ми ж пользуємося, значить, треба платити. Виїзні прийоми для своїх абонентів представники «Слов'янськводоканалу» організували через карантин, аби запобігти скупченню людей у приміщенні. Для цього за гроші підприємства купили переносний касовий апарат. Чоловік приходить з квитанції. Оплачивает через кассовый аппарат, мы им даем чек, и две части заполняются, и одна часть абоненту, одна часть нам остается. Механизм точно такой же, как в водоканале. Сплатити за воду можна щодня з 10 до 14 години. Розрахунки проводять тільки готівкою, картки тут не приймають. Ми в нас сайт «Слав'янськводоканалу» виставили графік виїзних прийомів. Абоненты могут зайти на slavvoda.com.ua и посмотреть график. Чтобы обезопасить наших абонентов, плательщиков, у которых нет возможности использовать онлайн-банкинг. Відвідувачі всі в захисних масках. Між собою зберігають дистанцію у 1,5 метра. Тому що законопослушне. У мене нет долгов, тому що я регулярно плачу. А пожелания какие? Хотелось бы, чтобы все организации вот устроили вот такое вот как удобство для населения. Від початку карантину сума надходжень за використану воду дещо зменшилась, розповідає начальниця абонвідділу Ірина Шевчук. Боржникам, каже, пеню не нараховують. Свірочки ми не робимо зараз абонентам, повірку ми не робимо. Після карантину, пожалуйста, абоненти, у яких питання, приходять і свіряються, і здають водоміри на повірочку. За 1 кубометр води та водовідведення мешканці слов'янських багатоповерхівок платять 31 гривню 56 копійок, жителі приватного сектору – 18 гривень 72 копійки. У Слов'янськводоканалі близько 50 тисяч абонентів. За 3 дні роботи виїзного абонвідділу його послугами скористалися зо 30 містян. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.